Бакотське море. Собі уявіть тільки, 420 мільйонів років. Інопланетян. Велике на вербі. Містер як на долоні. Зараз будемо її штурмувати. Бакота як на долоні. Поворот ми туди виїхали. Погляньте, як воно виглядає. Ми вже стартували. Їдемо вже за межі міста, де нас чекають нові пригоди. Велосипеди запаковані по максимуму. Набираємо висоту. Перший був спуск, тепер набір висоти. Ось так наш велосипед запакований. Хочемо спробувати, як це велотурінг. Якщо зайде, тоді вже потрібно переходити на вищий рівень. Спеціальне обладнання, спеціальні сумочки купляти. Поки ми крутимо педалі, не забувай підписуватись на канал, ставити вподобайку і слідкувати за моїми неймовірними пригодами. Який кайф їхати накатом з гори. Педалі не треба крутити. Досвід новий і цікавий. Так файно з гірки йшли. А тепер під горку. Зараз наберемо водиці освіжаючої. Давай. Оп. Процес нахилив. Зачерпнув. І набрав. Так, біля дороги прямо. Ми вже минули село Станіславівку, зараз рухаємося далі по маршруту на Китай-город. Вперед! Їдемо такою ґрунтовою вже дорогою. Потихеньку скидаємо, спускаємося вниз. Безмежні поля Хмельниччини довкола нас. Зараз буде спуск, річка і село Китай-город. Їдемо по Китай-городській дорозі. Ми вже майже внизу біля річки Тернава, але тут така дорога кам'яниста, просто ралі якесь. Ми вже добралися до зупинки номер 5, це є екологічно-освітня стежка Китай-городське відслонення. Так, знизу вже піднімаємося з річки нагору. Погляньте, яка дорога. Ці всі породи, це все утворилося 400 мільйонів років тому. Ви собі можете це уявити? 400 мільйонів років тому? Я не можу. Зараз піднімемося на оглядовий майданчик. Потрібно підніматися, але яка природа довкола нас. Китай-городський каньйон, відслонення. Цікаво. Остап вже тут. Зараз вам покажу більше, детальніше. Тут колись було Сарматське море і інші моря. Приблизно 420 мільйонів років тому. Ви собі уявіть тільки, 420 мільйонів років. Важко уявити, що було 2000-3000 років тому, а то 400 мільйонів. Погляньте, як шар за шаром йде. Різна порода. Тут проводяться геологічні розкопки, знаходили всяких закам'янілих істот, рештків їх. Національний природний парк Подільські Татри. Флора, фауна, Китай-городище туристичне, об'єкти ПЗФ. Скельний монастир Субічі, ми туди поїдемо. Зараз покажу саму панораму довкола. І погляньте, як воно тут виглядає все. Внизу річка Тернава. Уявіть, тут колись було море.
Чому тут цікаве місце? Ви погляньте, ми зараз стоїмо на рівному кам'яному величезному плато. От, довкола. Як воно таке рівно утворилось, чому таке рівно утворилось, бачите, тут вже скеля починається. Так ніби хтось тут стисав його спеціально. Кажуть місцеві, що тут бачили інопланетян, НЛО. Не знаю, чи це правда, ну, кажуть, що бачили, значить це правда. Факти не є представлені, але свідки є. Місце особливе. Китайгородське відслонення – це особливе місце Хмельницької області, де на поверхні видно стародавні шари землі, які формувалися мільйони років тому, в період Селору та Девону. Ми вже вибралися з Китайгородського відслонення. Да. Маршрут там складний, якщо на велосипеді, якщо так просто проїхатись, або просто прийти всю екологічну стежку, пізнати щось для себе нове, цікаве, подивитися на красу природи. Рекомендую, вона цього варте. Їдемо далі. Так, мальовниче село Китайгород. Ми в його центральній частині села Китайгород. Знаєте, як називаються місцеві жителі? Китайгородці. Або Китайгородці. Класна назва, правда? Звідси пішов і Китай. Перші жителі були Так. тут. Китай тут засновувався і формувався. Знайшли криницю, набрали китайгородської водички. Смачненька. Їдемо по дорозі до місця нашої ночівлі. Ще 8 кілометрів. От погляньте, бачите? На український Китайгород і на китайській мові. Ми вже покидаємо село, виїжджаємо. Ззаді нас хмара насувається. Треба рухатися. Нам ще залишилось 4 кілометри, але попереду вже насувається хмара дощова. Ми хочемо встигнути приїхати розкласти намет на березі Дністра до дощу. Вперед ще трішечки. Субіч! Наша ціль є. Звертаємо до села. Хмара вже близько, але не гримить нічого, значить це буде затяжний дощик. Ранок на Дністрі. Ввечері так і почав падати дощ. Ми знайшли отакий рибальський будиночок, на ньому ми і заночували, але він був закритий. Я вам зараз покажу. От, замок, але я мав тент, розкинув тент так, на сходах, і ми тут спали. Ну так, я б сказав, що відпочили, виспались нормально. Зараз будемо готувати сніданок, каву, чай і вперед. От по сходах до гори. До речі, на Дністрі дуже особливий клімат, що ви розуміли. Ми вчора їхали вже ввечері по селом. Таке повітря холодне дуло, а коли спускалися сюди, всю ніч мені було жарко спати в спальнику. Так від Дністра йшло тепле повітря, не знаю, чи це просто через клімат, чи через скелі, чи просто вода нагрілася і віддавала тепло. Дуже особливе місце, також весь Дністровський каньйон, Бакота, це все вже доведено і факт, що там є вища температура. Так, ми казали вам про сюрприз. От і сюрприз. А як ви думаєте, де ми велосипеди поховали? Їхали, потім зрозуміли, що спуск великий і цей. Давай, Остап, давай. Вирішили їх заховати на вербуту. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Собицькі скелі, Хмельниччина, Національний природний парк Подільські Товтри. Погляньте, яка краса довкола. Дністер, Дністровський каньйон. Наша Україна неймовірна. Зараз тут все розглянемо, детальніше подивимося, що тут цікаве є. Це щось неймовірне. От. Дністер. Тут дуже добре видно, як вода впала. Оце все це рівень води. Наша ночівля була ось цим по тим схилам, ми спустилися. Тут хатинка рибака, заночували, піднялись. І тут біля каплички
зупинились, вийшли на скелі. Зараз ще туди підемо на цю скелю. І сюди. Панорама просто неймовірно все. Джерело, столик лавочки є поруч біля каплиці. І зараз будемо спускатися до самого монастиря вниз. Спуск іде. Ми вже спустились майже донизу. Тут вже скелі нам відкрилися. Я такого ще не бачив. Остап, дивись, ми прямо під скелею. Ми думали, що монастир сам біля капличка, тут виявляється там, де ми стояли на висоті. Так вздовж каньйону потрібно пройтися, і там знаходиться монастир. Погляньте, які тут відшарування йдуть. Мільйони років каньйон утворювався. Бачиш? От. Перші признаки молюска, бачиш? Відбита ракушка. Знайшли геологічне дослідження, проводимо тут. Так, клас. Цікаво. Давай, Остап, ти перший. Погляньте. Можна собі тільки уявляти, що тут було. Ви чуєте, яке відлуння йде? То можна ночувати? Звичайно, тут можна і спати. Цікаво, що тут було раніше. Кілька метрів від цього гроту є така невеличка печера. Погляньте. Цікава печера монахів. Все в іконах. Ви тільки слухайте, яке тут відлуння йде вгорі. До речі, така щось схожа печера по звуку є на скелях Довбуша. Бубніші скелі Довбуша. Самі печери знаходяться на висоті 40 метрів над Дністрем. Ну і вгору ще кілька десятків метрів точно. Печери тут легко зробити. Порода крука. Крихка порода, тут дуже легко зробити печеру. Можливо, і тому монахи сюди йшли молитися. От каплиця. Спускаємося сюди до хреста, наліво, табличка і вниз стежиною. Вниз, вниз, вниз. І виходимо до монастиря. Заїхали ще в селі поїсти слив. Яка смакота, така солоденька, як мед. Село Субіч колись було красивим, село місцеві розказували, але що 180 хатів було, дворів, 50 вже пустих, людей мало, село вимирає, бо це є кінцеве село, далі вже нічого немає на березі Дністра. Хочу підбити підсумки, до речі, ще вчорашнього дня, бо так ми вчора спішили, що не підбили. Вчора ми приїхали, і якщо взяти, врахувати Кам'янець-Подільський, ну і ще дорогу на Субіч, то вийшло десь 40 кілометрів з Кам'янця-Подільського. Ну і по Кам'янці-Подільському ми ще їздили десь приблизно 20 кілометрів, накатали туди-сюди по різних локаціях. І рухаємося далі. Зараз переїзд на Бакоту у нас. Зараз у нас буде невеличкий переїзд через річку Студениця, яка впадає в Дністер. І далі на Колодіївку і Бакота. Спустилися з села,
Далі продовжуємо спуск до каньйону річки Студениця. Погляньте, яка навколо природа красива. Сонце вже вийшло. Клас. Ну і як можете побачити, води немає. Злили воду, лишилося тільки старе гирло Студениці. Там десь далі вже вода. Покажу все з висоти пташиного польоту. Рухаємося далі, їдемо зараз на переправу. Маємо перебратися на цю сторону. Заїхали вже в місце, де можна перейти річку Студениця. Зараз будемо її штурмувати і ще може скупаємося. І погляньте, які грибочки маслята. Є грибочки, зараз назбираємо. Там грибочок, тут гриб. Їх тут є багато. Ми вже виїхали з зони лісу, їдемо полем. Там десь якась хмара йде. І попереду у нас вже село Колодіївка. Ми вже в селі Колодіївці, у нас тут обідня перерва, наш туринг продовжується зараз. Пообідаємо, пакуємося і рухаємося вперед. Остапе, розкажи, як тобі наша подорож? Подорож супер. Стільки емоцій, пейзажів і вона дуже класна порада підписникам. І як бачите, багато сливок і ви дуже голодні, то їжте, ну так штучок 10 їжте, їжте там 40-50, а потім лишайте. Потім дуже тяжкий похід і довгий може бути. Ну, воно дається знаки. Мене сьогодні на селі всі бочі там напали на сливки, до речі, дуже смачненькі сливки, але не перебільшуйте з ними. Так, Кажи. на посиль желудок не перебільшуйте. Так, як то розкажи, як тобі спуск до річки Студениці, як підйомчик? Дуже крутий. Шкода просто велосипедів. Тут вже і, от бачимо, і гаючки повідкручувалися, і в болоті, і тут вже поржавів. Але нічого, ще тримаються велосипеди. Нам ще 5-6 кілометрів, зараз спускаємося вниз. І пакота. І за кожен підписника ще проб'ю Сильвестра, за кожен лайк ми відправляємо кожному одну сливку. За кожен лайк. Вподобайку. Ми вже виїхали знову на педалях. Попереду вже відкриваються мальовничі краєвиди. Ви тільки погляньте, які краєвиди нам відкрились попереду. Як ви думаєте, чому ми тут стоїмо, зупинились і стоїмо? З Остапом. Не повірите. Погляньте. Бакота як на долоні. Вон там вдалині це скельний монастир. Зараз ми зробимо туринг навколо каньйону Бакотського. Ну що, поїхали? Зараз ми вже виїхали на плюс-мінус більш-менш рівну площину. І їдемо далі. О, знов міст. Виїхали на таке цікаве місце. Тут є альтаночки одразу зі стежки, як з'їжджати. Зона для відпочинку. Виїхали з табору, знак Бакотська затока, водно-болотне угіддя міжнародного значення. І рухаємося вздовж затоки. Клас! Зараз будемо їхати вздовж узбережжя, подивимося на Бакоту. Здовж Бакоти розвинена інфраструктура, глемпінги, будиночки, намети. Люди їздять, відпочивають. Круто. Ну а ми крутимо педалі далі. Що я вам скажу? Вздовж водосховища Бакотського можна їхати. Нормальна дорога, пейзажі, краєвиди довкола. Багато місць для наметів. Можна і глемпінг організувати, і собі будиночок зняти. Ви тільки погляньте. Як красиво. Відпочинемо кілька хвилин і рухаємося далі. Отак кожних 200-300 метрів такі столики. Можна відпочити собі нормально. Поворот не туди, виїхали прямо на пляж. Якщо б
воду не спустили, ми б вже, напевно, були в воді, то точно. Оце все, щоб ви розуміли, цей весь берег, це все вода. Тут була ще раніше. Погляньте, яка краса довкола неймовірна. Бакотське море. Щось неймовірне. Уху, спуск. Знайшли чудове місце. Пляж такий хороший, розкладемо намет зараз. Пішли, освіжилися, поплавали, покупалися, розкладемо зараз багаття. Ще плануємо піти набрати води в джерела, може ще на монастир підемо, сходимо. Природа тут неймовірна. Красиво. Йдемо далі. Ми вже вийшли до монастиря, зараз піднімемось, поглянемо, як він оповитий легендами, містикою. Це все дуже цікаво. А потім я вам розкажу одну історію, про що місцеві розказували про це місце і що бачили тут. Місце оповите легендами, містикою. Історія цього місця починається задовго до християнства. Тут ще у 2 тисячолітті до нашої ери стояли кургани, жертовні камені, язичницькі святилища. Наші предки приносили тут молитви богам і шукали відповіді у світі духів. У 12 столітті печери стали християнською обителею. На стінах збереглися написи «Благослови Христе ігумена Григорія», бо саме він вважається першим настоятелем монастиря. Існує легенда, що тут, на зворотньому шляху з Афону, зупинився сам Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври. Монастир проіснував майже 3 століття. Кажуть, тут знаходили свій сховок монахи-відлюдники, подорожуючи, і навіть самі князі, що рятувалися від ворогів. Проте час і стихії були безжальні. Після татарських набігів та обвалів скелі обителі почали занепадати. Останній страшний обвал трапився в 1996 році, знищивши більшу частину печер. Та попри це монастир не зник із пам'яті. Щороку сюди на Маковія свято сходяться паломники і віруючі. Бакотський скельний монастир – це потужний енергетичний об'єкт, місце сили, енергії над Дністром. У нас тут своя вайбова атмосфера, багаття, ватра, гирлянди, намет розклали. Погляньте, як воно виглядає. Класно все. Варимо гриби маслята, макарони, і буде смачна вечеря. Просто фантастичний ранок на Дністрі. Ну і панорама з висоти, яку ви повинні побачити. Добрий ранок. Ми вже прокинулися, 7 ранку. Я вже встиг навіть піти поплавати, освіжитися, вода дуже тепла. Ми цієї ночі файно виспались, розслабились, відпочили. Наметик наш, хочу вам показати, що я з собою брав в подорож. Почнемо
З бази це є спальник Nature Hike, надувний матрац, дощовик, панама моя, дрон, фляга на воду, ще один, посудина така переносити воду на 4 літри з Китаю. Бананка з документами, кухня. Тут є різні каші, сіль, спеції. Далі світло, гірлянди, ліхтарики, дроти. Парубан на 40 тисяч вгори я беру. Менший на 20, ще один дріт. Посуд, система Fermi P5, дуже хороша. Тент, каша ще залишилась. Тут у нас запаска. Тут у нас пуховик не пригодився, бо тепло, штани жодного разу не вдягав. Речі, футболки 2 штуки. Сухпайок ще залишився. Це у нас що? Напевно, натовський. Косметичка і рюкзак. Це така база. Плюс-мінус. Що і тут, що і в походах. Дуже сильно нічим не відрізняється. Зараз будемо снідати, збираємось і йдемо до монастиря і вгору піднімаємось. Піднявшись в монастир, ми провели різноманітні біоенергетичні практики, досліди. Тут я ходжу з рамками, заміряю енергетичний фон. І саме ось на цьому місці великий спалах, сплеск енергії. От погляньте уважно на рамки, як вони тут на цьому місці зійшлись. Тут я відчув сильну енергію. Ще раз. От рамки зійшлись. Місце сили та енергії. Монастир – це місце сили та енергії. Не дивно, що сюди приїжджають, щоб зарядитися цією енергією і наповнитись нею. Обов'язково відвідайте це місце. Над самим скельним монастирем облаштовано оглядовий майданчик, з якого відкриваються просто неймовірні, фантастичні краєвиди на затоку Бакоти. Вниз 150-200 метрів від хреста, туди донизу знаходилось село Бакота, затоплене село. І так, друзі, ми вже все тут роздивилися, послухали історію, помилувалися красивими краєвидами, пейзажами довкола. Погляньте, вони тут неймовірні. Речі спакували і готуємося до переїзду Кам'янець-Подільський. Це приблизно 50 кілометрів. Бакота – це особливе місце, місце сили, містичне місце, яке потрібно відвідати, побачити кожному. Ми ще, напевно, підіб'ємо потім підсумки, а зараз готуємося до переїзду. Крутимо педалі. Тут вхід в парк. Можна дуже зручно відскановуєш QR-код. Все розписано, яка вартість, що побачити. Дуже класно. Дуже хороша людина, сам бакотянин корінний, пан Тарас, Справа такі прохолодні автор напої, книги, там винодіння, підписує там, книгу для мене на пам'ять і на згадку. Гарного дня. Щасливо. Да. Щасливо. Будеш як в цьому ролі прочитав. Це заяву. І підтверджую, що це я у 20 років. Це ви тут зараз, так? А ти мама там що має. Клас. А то ви вже потім побачите. Клас. Дякую вам за такий ексклюзивний подарунок. Виїхали вже на центральну дорогу. Проїхали 10 км, попереду ще 40. Та й потихеньку крутимо педалі. Погода сонячна, чудова. Їдемо. Трішки відпочинку. Нам ще залишилося
12 кілометрів до Кам'янця. Третій квас, другий бьор. П'ємо квас, освіжаємося. Друзі, наша подорож завершилась. Радий, що ви були зі мною до кінця. Це все відчули, також побачили, що я вам скажу. Кам'янець-Подільський – це особливе місто, місто-острів, яке оточує річка Смотрич зі всіх сторін. Архітектурно особливе місто. Його замки, башти, фортеці – це потрібно побачити. Ну і також неймовірні природні дива Хмельниччини. Це не всі дива, які ми встигли об'їхати велоподорожю, але вони цього варті. Субицькі скелі, Китай-город, ну і наша родзинка – це Бакота, Бакотський монастир, місце сили та енергії. Його потрібно відвідати кожному, побачити і доторкнутися до цього. Дякую вам, що були разом з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося в наступних відео і подорожах.